На брифінгу одне з питань, яке підняла голова обласної ради Ганна Замазєєва – погане харчування пацієнтів. Тому в першу чергу йдемо до харчоблоку. Сьогодні на обід – суп перловий, м'ясні котлети, до них кабачкова ікра та компот із сухофруктів. Окремо зварений суп, який пропускають через блендер. Це для пацієнтів, які лежать в реанімації. Ужин ми ще не готували. У нас на ужин йде овочне рагу, яйцо і чай. На завтрак були тефтелі у нас рибні, каша гречневая була на завтрак, печенье, сок. Для діабетиків у нас був перець фарширований. Ми різно готуємо, так як нам пишуть доктора наші, ми все це соблюдаємо. У нас кілокалорії соблюдається, 2800 кілокалорій, ну 2600 буває, 2500 буває. Далі йдемо у відділення та запитуємо пацієнтів стосовно харчування. Смачно, все добре, все гарно. Ну, от уже півтори тижні тут лежу і, в принципі, все добре. Я вже тут півтора тижня лежу і, в принципі, все добре. Дивіться, я вам навіть можу показати фотографії, які я відправляв своїй родині. Це було не вчора і не позавчора. Ось бачите, це ще за 28 червня. Я вважаю, що цього більше, ніж достатньо, і говорив рідним, що мені їжу привозити не потрібно. Тут годують добре. Лічусь вже три тижні тут. Лікуюся вже три тижні тут. Обслуговування дуже хороше, ліки безкоштовні, харчування добре. Сьогодні на сніданок давали рибну котлету з гречкою. Рідних прошу приносити тільки фрукти, там полуницю, малину. Директорка комунального некомерційного підприємства Миколаївського обласного центру лікування інфекційних захворювань Світлана Федорова говорить, всі пацієнти отримують збалансоване харчування. Є додаткова їжа і для дітей. Гроші на це виділяє обласна рада, проте їх не вистачає. На сьогоднішній день менш ніж 14-12 гривень з копійками на нашу кількість ліжок виділяється облрадою. Ну, ви розумієте, що можна приготувати за 12 гривень на добу. Тому, звичайно, цих коштів не вистачає, але ми жодного разу не звертались до органів влади, тому що, дякуючи спонсорам, у нас є необхідне для харчування повноцінного наших пацієнтів. Далі говоримо про фінансування лікарні, укладення договору з Національною службою здоров'я України та заробітну плату працівників закладу. На сьогодні, на жаль, НСЗУ так і не заключила з нами договор за червень місяць, тому всі ці ковідні пацієнти, які у нас пролікувалися в червні, а це близько 100 людей, за який такий рахунок вони лікувалися, договору нема. Коли він буде, НСЗУ конкретної дати не називає, і чи буде він дати не називає. Тому кожен пацієнт з ковідом на сьогодні облікується як звичайний стаціонарний пацієнт. Дійсно, моя зарплатня з 12 тисяч гривень зросла до 32 тисяч гривень. І якщо я працюю як лікар, я можу точно так по постанові КМУ до 300% собі нараховувати. Але я зауважу, що в мене, наприклад, деякі реаніматологи отримали 95 тисяч гривень. І я вважаю, що це добре, тобі ж більше, ніж я. У мене деякі медсестри, які там чергують реанімаційні, і 30 було, і 35, і до 40. Це ображає чомусь Ганну Володимирівну, що в мене санітарка може отримувати 15 тисяч. Це дуже образливо для обласної ради. Голова Миколаївської обласної ради Ганна Замазєєва говорить, комунальне некомерційне підприємство Миколаївський обласний центр лікування інфекційних захворювань профінансоване Національною службою здоров'я України на 100%. Ми проаналізували і з'ясували, що відповідно до проєкту фінансового плану на 2021 рік, поданого за підписом керівника даного комунального некомерційного підприємства, на перше півріччя 2021 року потрібно було лікарні 58 мільйонів 144 тисячі гривень. Станом на 01.21 року у лікарні було 10 мільйонів залишків на депозиті розміщені, 20 мільйонів на поточному рахунку залишки і 30 мільйонів 850 тисяч гривень з початку року по сьогоднішній день, не вчорашню дату, лікарня отримала від НСЗУ. Тобто лікарня має більше 100% фінансування, яке було необхідне лікарні на перше півріччя. Таким чином, голова облради сказала, що будуть прийматися всі заходи, щоб врегулювати ситуацію. Проблема буде розглянута на медичній комісії. Ганна Замазєєва також сказала, що дана ситуація поодинока і існує тільки в інфекційній лікарні.
Ми запросимо обов'язково керівника на медичну комісію, де будуть також присутні представники профільний заступник голови ОДА, буде присутній облздрав, і ми будемо розглядати, які шляхи вирішення, які вони повинні прийняти заходи та кроки для того, щоб виправити цю ситуацію і не допускати головне її в майбутньому, оскільки ми повинні стратегічно підготуватися до третьої можливої хвилі ковіду. Ніна Булах, Ігор Чорний, Євген Сержук. Новини на Суспільному. Миколаїв.